Сьогодні у нас третій вірш Шикшаштики, і ми разом його попробуємо заспівати на карпатську мелодію. Трінада пісунічина, тарор іва сахішнуна, аманіна манадина, кіртанія садахарі. Я Господа співати слід смиренно дуже, від травинки нижче стати просто треба, друже. Треба стати більш терплячим, ніж дерево в гаю. Це поможе вберегтися і не впасти в маю. Собі слави ані трішки зовсім не бажати, а всім іншим будь готовий шану виражати. Тільки так в такому стані, якщо пробувати, тоді можна ім'я Бога завжди прославляти. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Харе Рам, Рам Рам, Харе Харе. Сиксастака.